Безперечно, наше місто цікаве як своїм минулим, так і сьогоденням. І про створення нового фільму, який планується вже скоро. Будемо говорити з гостею, яка прийшла до нашої студії. Це Тетяна Проскурякова, балетмейстерка, постановниця хореографічних композицій, артистка театру, опери та балету. Дуже рада бачити вас сьогодні в нашій студії, пані Тетяно. Ось про той фільм, який створюється, який вже скоро ми зможемо побачити усі, ми сьогодні будемо і говорити. Тож, трошки про нього, про те, чому саме вирішили ці люди, це така організація, чи це окремі люди, так, вирішили створити цей фільм. Ну, перше питання. Мені дуже приємно сьогодні з вами тут говорити на цю тему, тому що це дійсно для мене була дуже цікава робота. Вперше в житті я була на знімальному майданчику, і це, ну, дуже захопливо і для мене, і для акторів, яких я підібрала для цих зйомок. Ця ідея виникла тому, що сьогодні під час карантину дуже мало мистецьких заходів. А наше місто має дуже багату історію, тому і митці Дніпра мають що сказати людям. Тому фільм – це для нас був така вихід з ситуації, тому що люди мають наповнюватися мистецтвом і навіть на самоізоляції. Я думаю. А як же? Так. Ті люди, які хочуть, вони знайдуть вихід? Так, це піднімає і настрій, і я думаю, що люди дуже хочуть побачити нові хореографічні постановки. І тому цей фільм саме хореографією розповідає все. Основний меседж іде хореографічним мистецтвом. Тобто він такий музичний, так? Це музично-хореографічний фільм, який показує від самого початку, ну, можна сказати так, частково, періодами, від таких найзнаковіших подій, показує наше місто, розвиток тієї культури, яка була тут, і до сьогодення. А хто є режисером та сценаристом? Хто розробив усі основи для цього фільму? Все почалося з моєї ідеї, яку я обговорювала з Віктором Володимировичем Буняком. Він директор комунального підприємства «Дивокрай». І в нього є чудовий фестиваль, який називається «Діти вивчають країну». І він вирішив мою ідею удосконалити, додав туди дуже важливу історичну складову і запросив чудового режисера Катерину Балабай, яка працює і живе у місті Харків. І вона погодилася співпрацювати, і я дуже дякую Богові за це, тому що це дуже креативна та талановита жінка, яка нас скупчила таку команду. Угу. З команди вийшло вже все, так? З команди професіоналів, тому що там є і режисери, я так розумію, професіонали, і хореографи, так? Хореографи-танцівники, які теж змогли би все це показати, донести. Постановки – це ваша, мабуть, справа була. Так, я, звичайно, як балетмейстер-постановник намагалася передати історичні епохи у цих невеликих хореографічних мініатюрах, з яких складається весь фільм. І, звісно, і музику я обговорювала з аранжурувальником, який мав розробити цю музику під той час, який мені потрібен, і зробити аранжування. Навіть ми з ним обговорювали, які музичні інструменти повинні бути, тому що це історична епоха. Наприклад, у скіфів не було дуже багатих інструментальних якихось музик. Ви розумієте? Тому доробку такого не було, так, звичайно. Не було. І тому ми дуже довго спілкувалися, майже написала нову музику для цих усіх мініатюр. Я думаю, всі почують і побачать. Побачать, як це. А як же? Це буде цікаво, але хоча б зараз ми вже маємо змогу про це говорити, бо частина і така вже велика частина зроблена. Це вже підібрались ті музичні композиції, підібрались хореографічні постановки, і ви вже так на такому етапі завершення, я так розумію. Так, сьогодні вже монтують фільм. Це, я думаю, дуже теж важлива частина. Я, як хореограф, дуже мені хочеться, щоб всі
найкращі моменти хореографії були у кадрі. Я думаю, Катерина з цим на п'ятірку справиться, тому що вона дуже часто розповідала нам, що нам потрібно робити для найкращого результату. Тетяно, а ось скіфський період, це ви вже сказали, так? Треба було обирати, мабуть, локації, які найбільше підходять для цього. Що ви, які місця ви подивилися, де ви їздили, що обрали для себе? Спочатку я планувала разом з Катериною виїхати та подивитися, але в мене бракувало часу, і вона сама виїхала без мене. З Віктором Володимировичем, тому що він дуже знає багато історичних місць у нашій області. І знайшла чудову локацію, хоча зараз це дуже важко знайти, щоб курган, щоб не було довкола ніяких... Ні будівель же треба, щоб так, не було так, ні стовпів, було, нічого. Так, стовпи завжди вони заважали. Але таки ми знайшли курган, історичний курган, який ми... так сказати, доробили. Там стояла скіфська стела, яку майстри дивокраю, яким керує Віктор Володимирович, зробили спеціально для цього, для цієї нагоди. Звісно, танцювати було не дуже, так сказати, звично, тому що артисти, вони звикли до сцени, а так. Тут саме земля та трава. І дуже високо, вітер і все таке інше, але вони... Ну, ви впоралися, як же? Я думаю, що тут така ваша майстерність допомогла зробити усе і так зробити вдало, щоб можна було це вже потім виконати і побачити врешті-решт. Ну, ви вже й мене заінтригували, хочеться побачити, що ж вийшло, що за фільм. Чи це буде повний фільм, чи короткий метр? Ні, це буде короткий метр, тому що... Для того, щоб зробити великий фільм, це потрібно дуже довго і багато працювати. У нас ідея виникла не так недавно, і все, що ми встигли зробити, це порядку 10 хвилин. Але все одно буде цікаво, я так думаю. Звичайно. Пані Тетяно, з приводу взагалі такої розробки і такої справи, за яку ви взялись, то, мабуть, мало хто взагалі погодиться, щоб ось так взятись самим і розробити від початку до кінця. Потрібно ще й фінансування. І фінансування неабияке, бо це все одно поїздки, це костюми, це локації, це монтаж і зйомка. Тобто все це вимагає коштів. Як з цим питанням, чи вам вдалося знайти спонсорів, хто зміг би вам допомогти вирішити? Ну, ви розумієте, що тим більше сьогодні на культуру мало хто може виділити кошти. Але ми не будемо зараз називати, але хоча б просто скажіть, як ви вийшли з цієї ситуації. Чи знайшли собі скажу, варіанти? Я дуже вдячна, тому що цей фестиваль проходить під це підтримки облради Дніпра. Тому і цей фільм теж відбувся за підтримки облради. Угу, так, тобто все ж на культуру знайшлося трошки так. Грошей, щоб можна було виконати і таку справу. Хореографи, от хто танцює? Кого ви обрали до себе в команду? Скажу чесно, це дуже багато було критеріїв, за якими я обирала акторів. Це потрібні люди дуже професійні, які не бояться працювати в умовах, які незвичні, так, дійсно. І вони мають знати основи історико-побутового танцю, народно-сценічного танцю, сучасного танцю. І, безперечно, найкращими кандидатами це були люди з Дніпропетровського театру опери та балету. Я знаю їх, тому що я з ними співпрацюю. І вони з радістю погодились на цей проєкт, тому що їм самим було дуже цікаво. Це все. Костюми. Як ви знаходили ті костюми, які відповідають епосі? Ну, от ми тільки про скіфів поговорили, а ще скільки буде епох і з приводу костюмів також? Частково костюми були виконані теж майстрами дивокраю. Вони, наприклад, тих самих скіфів, за яких я дуже хвилювалася, вони розробили за ескізами історичного музею і адаптували для танцю, щоб це було і... Зручно, мабуть, так. Треба ж танцювати якось в них, так. Ну, сучасні чи такі більш схожі на ті, які були? Вони схожі, але, звичайно, вони стилізовані, тому що робити
те, що було з тих же самих тканин, це, так сказати, непрактично, я так думаю. Все трохи стилізовано у нас, костюми. І вони також вишивали костюми для, так сказати, мініатюри з Петриківський розпис. У нас теж цьому присвячена ця мініатюра Петриківському розпису, тому що це те, чим знаменитий наш край, звичайно, так. Це ми не могли оминути це. І до того ж майстри прикрашали не тільки костюми візерунками, вони навіть на тілі акторів малювали петриківський розпис. Угу. Все зйомки теж були, я так розумію, в Петриківці? Чи ви знайшли десь локації в іншому місці? Так, Петриківка, але там є декілька локацій, і ми виїжджали то на одну, то на іншу. І теж було дуже цікаво. Там є і хутір Галушківка, етнохутір, і хутір Миколин хутір називається. Нам навіть так, там зробили хати українські, так? Тобто вам потрібно було бачити таку сценічну відповідальність того часу, який був, так? І, звичайно ж, хореографічна постановка повинна бути там, в українських костюмах, мабуть. Так, ви б гадали. Тому ми українці, і тому українське – це наше. Ми маємо це бачити. Але ж хореографи театру, опери та балету, мабуть, більше налаштовані на академічне виконання, а не на народне. Чи все ж ви додали елементів народного танцю? Ви розумієте, академічний театр, там повинні бути професіонали, які можуть все. У нас є і постановки, в яких потрібен український танець, і народний танець. Вони такі універсали. Тому для них вони це і вивчали у вузах, які вони закінчували. Для них це було нормально. Не складно зовсім, так? Там, я так розумію, були українські танці. Це тільки жінки чи були чоловіки? От скільки взагалі танцюристів, хореографів там було задіяно? Всього у фільмі задіяно 7 танцюристів. І вони декілька працювали, декілька танців, хтось один, хтось два, ну, у кого скільки було часу і можливостей. Угу. А потім, окрім цієї локації, ви ще використовували декілька, так? Які ще періоди вдалося вам? І сучасний Дніпро, як ви показали? Це взагалі дуже, мабуть, цікава, завершальна така точка. Так. Ну, ще в нас є дуже цікава будівля, палац Потьомкіна, його називають. Хоча, звичайно, коли ми туди приїхали, побачили, в якому він стані. І цей розпис людський, який відусіль. Але Катерина знайшла таке місце, яке не торкнулася рука людини сьогодні. І все одно ми відзняли ту епоху, коли був відстроєний палац, це 18-19 століття, і передали це мінуетом, тому що там були і збиралися асамблеї, і світські люди. Ми вирішили так це показати. Вам довелось пірнути в історичну епоху, в історичну частину всього, що відбувалося тут, на цій території, і багато чого вивчити. Так? Що для себе ви знайшли от в процесі роботи? Ну, я знайшла те, що і підтвердила в собі, що вчитися потрібно завжди, і завжди ми чогось не знаємо. І коли готуєшся до такого проєкту, потрібно вивчити дуже багато історичних документів для того, щоб якось це все поєднати в щось цікаве і правдиве. І мені було дуже цікаво, я ще раз повторюю, тому що для нас, артистів, ми повинні за один раз показати все, що ми вміємо на сцені. Але коли це знімає зйомки, це потрібно повторити декілька разів. Щось ти робиш на, так сказати, хореографічно показуєш, щось ти показуєш обличчям, і завжди це різний ракурс. І ти маєш це повторити у повну ногу. А скільки разів вам довелося танцювати один танець, наприклад? Я не рахувала, ну дуже багато. 10-20?
Можливо. Тобто ми... це режисер казав вам, так, чи оператори? Режисер каже, зараз ми ще раз повністю знімемо, а потім будемо по шматочках, ще трошки, тут ручки, тут лице, тут ще щось інше. І треба ж в точності виконати все те, що ви робили з першого разу. Так, і тому що музика одна і та сама. У нас були тріо козаків, і у них, ну, такий важкуватий танець, тим більше це на землі і з шаблями. Вони, звісно, я думаю, що їм було важко. А їм ще раз. Нічого, вони справді чоловіки, мужні. А як же? Так, треба зробити до кінця, завершити вже почати роботу. Тань, чи ви потім іще захочете зробити такий подібний проєкт? Як ви думаєте, після того всього, що довелося пережити? Ви знаєте, це, ну, як один раз вже зробив, і знову хочеться ще чогось інтересу. Але мені потрібно, мабуть, відпочити трошки, тому що... Треба зробити так, фух. Так, це вже після того, як, мабуть, він з'явиться на екранах, вже потім можна буде сказати, що ось, не дарма ми працювали, все є, і для того, щоб ми це все показали, нам довелося пройти оцей весь шлях. Ну, насправді, добре, що є люди, які можуть це зробити, що з'явилися ті... Люди, які вас підтримали, і дуже добре, що та команда, вона була з вами поруч. Бо одному, мабуть, було б складніше. Я думаю, так, одному дуже важко щось зробити. Тому завжди важлива ця команда, яка скупчується навколо тебе. І я дякую кожному, хто був зі мною. І це велике щастя. А як ви думаєте, чи донесли ваші люди, які зібралися разом з вами, оту ідею, яку спершу було сформовано? Я не бачила ще остаточного результату. Але я надіюся, що там все дуже зрозуміло, тому що в нас ще, мабуть, буде один етап цього проєкту. Ми б хотіли долучити молодь Дніпра до перегляду цього фільму і потім подивитися на їх знання історії. Тобто, можливо, буде якийсь конкурс, в якому можна буде виграти... Так, а ви можете про це сказати, і я думаю, що молодь буде долучатися. Якщо комусь цікаво про це більш докладніше, я думаю, це інформація з'явиться на сторінці в Фейсбуці «Дивокраю» чи на YouTube-каналі. Можна підписатися і чекати. І чекати цю інформацію. Так, можна долучитися до вашого проєкту. Ну, це було б дуже добре. Mm-hmm. І люди зможуть долучитись, побачити вже себе потім на екранах, так? Так. Ага. Ну, можливо, ну як? Я не знаю ще, як це буде технічно зроблено. Це ще в розробці, я так розумію, але все попереду. Так, ну ми з радістю будемо чекати, будемо сподіватися, що цей фільм вже скоро змонтують, бо це теж така кропітка робота. Але найближчим часом будемо чекати на цей фільм, будемо чекати на вас у нашій студії, щоб подивитися, що ж вийшло. Можливо, кусочок, шматочок із такого відео, з цієї роботи ми зможемо показати у нашій студії. Тому дякую вам. Дякую, що прийшли сьогодні, розповіли про такий цікавий проєкт. І дуже добре було б, якби люди приєдналися. Ну що ж, добре, що ви прийшли до нашої студії. Гарний понеділок, гарний такий початок цього тижня. І я думаю, що наступні дні будуть іще кращими. Тож дивіться нас ще з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.